Держборг України зріс до 76 мільярдів. Сукупний державний, прямий і гарантований, борг України в липні зріс на 1,4 або на 1 мільярдів до 76 мільярдів, станом на 31 липня. Про це йдеться в даних Міністерства фінансів, передають українські новини. Державний і гарантований державою борг наприкінці липня склав 76 мільярдів проти 75 мільярдів місяцем раніше. Загальний розмір прямого держборгу станом на 31 липня склав 64 мільярдів проти 63,3 мільярдів місяцем раніше. При цьому прямий зовнішній борг за місяць збільшився на 0,2 мільярдів до 37,4 МЛРД, тоді як прямий внутрішній борг виріс до 26,6 мільярдів доларів. Гарантований державою борг на 31 липня склав 12 мільярдів. Нагадаємо, раніше прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що розмір зовнішнього державного боргу України становить 80% внутрішнього валового продукту ВВП країни. За матеріалами сайту news.com.